Щороку від переводу годинника на літній час страждає студентка Софія. Дівчина каже, адаптується важко. Я не можу сконцентруватися на якихось певних речах, відчуваю сонливість, інже навіть відчуваю нудоту, сплю на годину менше. Таке собі. Такі зміни в організмі може відчути кожен, запевняють фахівці. І додають, переведення годинника влітку сприймається важче, ніж взимку. Попереджають, в ці дні з 30 на 31 березня. Людина може відчувати або загострення хронічних захворювань, або такі симптоми, як апатія, втома, головний біль, запаморочення, втрату апетиту чи навпаки підвищення. Як підготуватися до змін? Лікарі мають кілька порад. Виключити кофеїн, наприклад, за 6 годин до сну, виключити гостре, смажене, солодке за 4 години до сну. І також дуже важливо це зменшити світло і спати в повній тиші і спокійно. І лікарі, і психологи радять готуватися до переведення годинника щонайменше за тиждень. По-перше, вирівняти графік сну і відпочинку. Тобто, якщо ви знаєте, що ви схильні пізно лягати спати, рано прокидатися, спробуйте поступово зміщувати цей графік, ніби підводити його у відповідність до того часового поясу, в якому ми опинимося після переводу годинників. Ви можете це робити, наприклад, там по 10, по 15 хвилин на день. Якщо зміни провокують стрес або тривогу, не закривайтеся в собі, підкреслюють психологи. Ніби такий, знаєте, створити собі максимально опори з усіх сторін в цей момент, тоді буде легше перейти ось цей етап, коли ми адаптуємось. Але чи потрібно українцям переведення годинника? Що думаєш з цього приводу, дніпряни, за чи проти? Зараз дізнаємось. Я проти, бо по-перше, забуваєш. По-друге, це там, хоч я і вже не сплю так довго, але все одно. Це таке штучне переведення. Дуже важко переходить з одного режиму на другий, особливо діткам. Без різниці, мені нейтрально відношусь до цього. Якщо навіть переведу, то за день, за два привикаєш до цього. Я, напевно, що за, ми привикли жити за тим часом, тому нема нічого проти. Стрілки годинника українці переводять вже понад 40 років. Роблять це сезонно – навесні та восени. У 2021 році Верховна Рада пропонувала зміни – законопроект, де передбачена відмова від переведення годинників. Та депутати не ухвалили його у другому читанні. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».